Гарна, велика та яскрава. Такі емоції викликає нова їдальня в учениці Анастасії. Каже, у такому дизайні навіть їжа стала смачнішою. Так були столи і лавочки, а ще стулі там, і столи, і столи нові. І там уже по стіну всякі квадрати різні. Крім того, у школі запрацювала сучасна лінія роздачі гарячого харчування для старшокласників. Вибір страв великий – від гарнірів та салатів до риби та м'яса. Діти можуть обрати те, що до смаку. Новий куточок харчування в англійському стилі. На горячій лінії ви можете це наблюдати. У нас більший асортимент предложених блюд. Но для ребенка наша идея по внедрению этих линий возникла прежде всего с такой мыслью, что мы понимали, что детям, старшеклассникам, важно не только, что они кушают, но и в какой обстановке это происходит. До створення нового меню залучили команду дієтологів, алергологів, технологів з приготування страв. Планують досконалити технологічну карту приготування їжі. На засіданні педагогічної ради при міському голові було ухвалено рішення звернутися до робочої комісії з питань харчування на наступний рік щодо змін, які запропонували батьки, вчителі, а також колеги-директори, які кожного дня бачать, що наші діти вживають у їдальні, а до чого вони досить спокійно відносяться. Тому деякі страви потрібно було трошечки або переробити, або замінити. Такі ремонти вже повністю завершено у 6 закладах Дніпра. Це обійшлося місцевому бюджету в майже 60 мільйонів гривень. Наприклад, в цій школі було зроблено оця їдальня, в якій ми знаходимося, з урахуванням застосування нових сучасних матеріалів, нових інтер'єрних рішень. І це створює достатньо естетичні умови для учнів, для прийому пищі, їжі в цьому приміщенні. Капітальний ремонт залів прийому їжі проведуть ще в 15 навчальних закладах. Акцент на опорних школах-тисячниках. Кристина Малікова, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».